добрый день. Еще раз, дивіться, при каждом до получения товара, до получения. Потому что печеночка у нас есть, мы ее до получаємо. Оця печеночка 250 гривен за баночку, девочки. Вона йде от таким кусочком, подивіться, оце чорне, мальчика збежу до мене, це перчик. І ще попадається лавровий лист. Девочки, вона стоїть 250 гривен за кілограм. Потом не забувайте, що у нас є отака печеночка, яку я сьогодні буду... Дивіться, вона вон заканчується, яку я буду дополучати. Сьогодні я заказала два ящика, і вона буде отака печеночка 500 грам набитої баночки, стоїть 900 гривен. Дівулі, вона не пуста. Не то, що ви відкриваєте, а там, знаєте, каламбур, головочки якісь. Ні, дівочки, ви відкриваєте баночку. Ну, я ж показувала відео, дівочка взяла, відкривала. Вона відкриває, вона сама отакими йде кусочками. 900 гривен баночка і 250. Якщо у вас велика сім'я, звісно, ви взяли велику баночку, вона ні в коїм случаї не спортиться. Головне, коли ви її набираєте, не ставте вилочку в ротик, щоб не попала слюна, щоб вона не забродила. Ви мене понімаєте, да, мої красунечки? Ви ж мої хазяєчки, ви ж мої любусечки, красотузечки, гарнюсечки, ви понімаєте, да? Ну, то, що ви гарнюсечки, у мене любусечки. Боже, сьогодні, ви знаєте, я хочу усіх попросити прощення. Якщо я когось обідала, не обіжайте. Сьогодні такий день, я утром мамі подзвонила, братику написала, всім. Прийшла до Бориса, не кажу, вибачте, товариш дирекція, якщо я вас обідала. Ну, вони так, знаєте, такі кажуть, ну, все добре, Світуль, все добре. Ну, я ж їм надо, я їм цей роботник, понімаєте, вони не можуть навинити. Ну, йдемте далі. Дивіться, мої хорошенькі. Зараз отримує тунець в собственному стоку. Отака велика банка стоїть 500 гривень. Дівчатка, тунець йде одним куском. Ви його відкрили, урізали кусочок, толічку, да? На хлібчик положили в рот, і салатчики, да, ви мої хазяєчки? Ну, хто любить? Я, допустим, що він їсти хамбургер, а це його не люблю. І я його не люблю. А є такі, що прямо умирають за ним, дівчатки. А мені що він є, що це є? Мені Джек, ромашка, літр коли і байдуже. Да, ну я крупна жіночка, мені треба, знаєте, отаку собі взяла і наїлася. Дівулі мої, так, да, дівулі мої. Так, любочки мої, ну йдемо до нашої малосолочки. Дивіться, у нас є два великих ландези. Ціна її стоїть 850 гривень за кілограм. Отаке красиве відлечко стоїть 500 гривень. Це йде долічками, дівчатки. Таке відручки є 180 грам, 500 гривень. Боже, диви, Борис, 0,90. Що таке? Я не можу поняти, де запись чи ні йде. Так, кривиться. О, все. Йде, ми йде. Ми йде. Добре, що я хоч і зарула. Що до мене, Борис, диви. Дівочки мої, ну ці картинки, це все, воно в мене, я зараз там його все поставлю, у мене оця полочка, як музей буде, оці подаруночки, ці мішки, ці все, мої хорошенькі, трошки цвіти Борисовна прорядила, але вже так, ну, Боже, от що, значить, дарене з любов'ю. Так що, любі мої, 098-493-0776, всі закази тільки на Viber. Ви мені пишете город, номер телефона, фамілію, ім'я, отчество, скидуєте заказ, я вам считаю, скидую суму, скидую номер карточки. Карточку я скидую тоді, коли я вам все посчитала, щоб ви знали. Більше, кроме Вайбера, кроме мене, ніхто їх не приймає. Дівочки мої, я завжди встигаю, просто не вистачає товару. А насчет заказників я завжди відправляю до останнього. Просто коли вже немає товару, допустим, да, якого не вистачає, я його не відправляю. Ну я вже пишу, любі мої, вибачте, дівчатка одна сьогодні мені пише, я пишу вам п'ятий раз, красоточка моя, я вас дуже хорошо запомнила, і зараз я вам, Дунаєчка, зараз прийде, і я вам відправлю первої.